Вітаю! В ефірі «Тиждень Хмельниччини» у студії Володимир Горденський та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Одна з головних тем цього тижня – захист держави. Україна і далі будує оборонні споруди, відмежовуючись від країни-агресора. Хмельниччина теж бере участь у зведенні укріплень. Днями наші журналісти стали свідками того, як 10 краян вирушили до Донецької області. Там чоловіки впродовж 2 тижнів займатимуться копанням рову. 10 жителів Хмельниччини вирушають на Донбас зводити фортифікацію. Офіційно всі вони добровольці. З собою везуть навіть деяке знаряддя. На даний момент взяли 2 бензопили і шансовий інструмент, тобто ті інструменти, які необхідні для земляних робіт. Добровольці з Хмельниччини копатимуть рів на межі Донецької області і Росії. Звідти до лінії фронту 50 кілометрів. Серед тих, хто їде у зону АТО, і Олексій Прокопчук. За радянських часів чоловік служив у Афганістані, тож про війну знає не з чуток. Там, скоріше всього, будемо копи копати, а там що, такого нічого складного не буде. Проект фінансується за кошти громади. Спонсори подбали, зокрема, і про забезпечення добровольців найнеобхіднішим – харчуванням, водою та пальним. Фінансування даної бригади відбувалося за рахунок допомоги і сільських голів, і підприємств. Тобто дуже велику допомогу зробили голови сільських рад харчуванням, водою. Приблизно 1 тонна води, тому що там є деякі проблеми з питною водою. У зведенні фортифікаційних споруд беруть участь представники всіх регіонів України. Оборонні укріплення зараз будують не лише у зоні АТО, а й вздовж всього кордону з Росією – у Чернігівській, Харківській та Херсонській областях. Світлана Русіна, Ілля Васильєв для інформаційного випуску. Зараз у нас на зв'язку гість по скайпу – це Олександр Бобров, керівник апарату Полонської райдержадміністрації. Вітаю, пане Олександре. Скажіть, будь ласка, от Полонський район, мешканці району вашого, чи допомагають вони в зведенні фортифікаційних споруд на сході України? Чи є вже у вас люди, які поїхали, чи може збираються, може, можливо, вже повернулися, як це там, до прикладу, Хмельницькому? Так, дійсно, 30 травня з Полонного виїхала група на роботи з створення фортифікаційних споруд. Це 8 чоловік, які поїхали, представники комунальних підприємств, представники державні службовці, які поїхали в село Турецьке Добропільського району Донецької області. На північному заході Донецької області розташований цей район, межує там із Краматорським, із Слов'янським, і зараз вони там проводять фортифікаційні роботи. Ну, там робота дійсно там тяжка і відповідальна. Ви розумієте, що на даний час ми бачимо останні події, які в Маріїнці були. В будь-який час можливі, як би сказати, поновлення активних бойових дій. І тому це присвячення роботи з фортифікації, зрозуміло, зараз стоїть на повістці дня всієї держави. Поїхали дійсно люди, які самі виявили це бажання. Ми звернулися до установ, організацій району. І, на щастя, більшість з розумінням поставилися до цього питання і люди поїхали. На сьогоднішній день вони проводять роботи, саме укріплюють окопи, це кругляком, де ставлять, так само проводять роботи загородження, проволочного загородження. Ну, фактично працюють, буквально на зв'язку постійно знаходимося, але до 8 ранку і після 8 вечора є зв'язок з ними, тому що повністю відключають телефони і люди працюють. Умови, зрозуміло, що там є гуртожиток, але ви розумієте, як робота в полі, робота на постійній жарі. Але дійсно, що люди якби виявили таке бажання, і я сам був здивований, що дійсно відповідально до цього поставилися. Ну, я наведу приклад. В нас працює в райдержадміністрації чоловік Свінковський Микола Євгенійович, який якби поїхав бригадиром цієї групи. Так він сразу сказав, що я без питань відгукнуся на цю необхідність. Ну, справа в тому, що в нього є так само опит і військових дій в зоні АТО. Він людина, яка взяла відпустку в свій час, це майже 7 місяців тому. І місяць часу він був в батальйоні «Айдар», як доброволець, знаходився в місті Щастя. Так що є там людина, яка вже була в тій зоні, знає
знає, які там є свої нюанси, і це дуже нам якби зіграло на руку, що знаємо, що ця людина якби вже відповідально поставиться і до тих хлопців, які поїхали разом з ним. Тобто я так правильно зрозумів, да? Людина воювала, захищала так, Україну, так. А зараз вже поїхала як будівельник будувати. Як будівельник поїхала саме, да, саме на ці фортифікаційні роботи. Ну дійсно, ви знаєте, що як і президент вчора і в посланні, яке було до Верховної Ради щорічному посланні, так само наголошував, що ці роботи треба прискорити як уряду, так і на місцях. Тому що дійсно ми можемо в будь-який час отримати якби повноцінну агресію і відновлення активних бойових дій. Тому... Але ж дивіться, Іван Олександр, дивіться, але ж реально всі, мабуть, розуміють, що от, ну, наприклад, з Хмельницького району поїхало 10 людей, з Хмельницького там нещодавно 21 повернувся, ще десь має стільки ж то їхати. З полонного вашого поїхало 8, да? Ось, ну це ж мало, це краплина в морі, як на мене. Чи як ви вважаєте, чи в принципі це достатньо? Головне, можливо, там техніки не вистачає, може ви більше. Ну, зрозуміло, що можливо це і недостатньо, але справа в тому, я думаю, як від ефективності самої роботи. Це ж ви розумієте, що як їдуть, наприклад, з кожного району поїде по 10 чоловік, прийде певна ротація, поїдуть ще люди. І я думаю, що і місцеве населення, ну, так як ми маємо на зв'язку, так само і місцеві жителі, вони там чітко розуміють, що якщо не буде тих фортифікаційних споруд і не буде тої лінії укріплення, то в будь-який час вони можуть статися в стані тому, в якому вони перебували, так як та територія вона вже була під окупацією буквально весною минулого року. А ось скажіть, будь ласка, от мене ще цікавить таке, от я не раз чув від деяких там керівників комунальних підприємств нашої області, які говорили, що дуже важко переконати працівників своїх поїхати туди, бо люди бояться, а тому іноді, ну, навіть 10 людей це дуже важко набрати. Чи є в полоному така проблема? Ну, на щастя, якби сказати, що на щастя, ми самі думали, що можливо така проблема виникне, виходячи з того досвіду, який в інших районах. Але на щастя, якось зуміли переконати і керівництво тих підприємств, і зуміли переконати тих людей, що це якби необхідність, якщо не ми, будемо так казати. І ну, справа в тому, що нас дуже сподобало, що саме туди поїхали люди-добровольці, тобто які самі виявили те бажання поїхати туди і зробити ту необхідну для держави роботу. Будемо надіятися, що і в майбутньому, і буде ротація, і в майбутньому таких проблем не буде виникати. Ну, на даному етапі в нас, саме в нашому районі, таких проблем не виникало. Ну, чудово, звичайно, це чудово, що не виникає таких проблем. А давайте трошки зараз ще от мене цікавить, бо я знаю, ви до того, як пішли працювати в райдержадміністрацію, були в полонській самообороні, займалися волонтерством. Ну, відповідно, я так собі думаю, що і підтримуєте зв'язок з волонтерами. Яка зараз ситуація от саме з полонськими волонтерами, чого їм не вистачає? Тобто, можливо, менше, ну, це загальна тенденція, що почали люди менше допомагати армії, чи то втомилися від тої війни, чи то, ну, дійсно, важче стало жити і вже самим не вистачає грошей, там, я не знаю, їжі, одягу і так далі. Тобто є вас це так само відчувається, чи все ж таки... Я з вами згоден, що певна хвиля зменшилась. Ну, насамперед, можливо, якби одна з причин, це можливо і підписання відповідних мінських угод, якби зменшення інформаційному потоці, зменшення... Тобто почали менше говорити про війну, і відповідно люди якось розслабились. Яка є. І фактично... Ви бачите самі, що ми фактично живемо якби в двох таких реальностях. Одна реальність – це наше тут життя, яке проходить в мирній обстановці, наші проблеми. З іншої сторони, це зовсім якби паралельний світ там. Тобто там іде дійсно війна, і війна після підписання Мінських угод певна, якби зменшення активності, там, умовно кажучи, менше там обстрілюють важкої артилерії, менше цей, але диверсійні групи працюють, люди гинуть, і ви бачите, кожен день це проходить. Тому є певна така зменшення інформаційної хвилі і зменшення, якби люди стараються відсторонитися, якби що це десь там, це не зараз, не тут, а в нас. А на Полонщині, ну це загальна тенденція по всій Україні, дійсно зменшення якби цього. Можливо, як ви кажете, і я з вами теж згоден, можливо, це і фінансові якісь ресурси, і дійсно усталість від тих подій.
але відсторонитися ми від них не можемо. Я вам скажу, що Полонщина дійсно ще в минулому році з полону перші поїхали якби організовано волонтери на в зону проведення антитерористичної операції, саме тоді під Слав'янськ, де 95-й бригаді тоді були завезли. Ну, зрозумієте, як перші їхали, то везли продукти харчування, везли якусь форму, яку тоді ще перші змогли придбати. Але вже потім цей процес і наростав, потім вийшли на бронежилети, тепловізори, і якби з кожним воно все наростало. Ну, зараз дуже велике значення має, зараз налагодили наші волонтери зв'язки з українцями, які живуть за межами держави, це в Німеччині, в тій самій Польщі. І дуже багато та діаспора, які вже там люди, які стали вже там на ноги, мають певний вже статус, є і підприємці, які там займаються підприємницькою діяльністю, довгий час проживають за кордоном. Є з ними контакти, багато що вони допомагають, мається на увазі, то і тим самим фінансовим ресурсом, і тим самим дають оголошення в німецькомовні газети, в англомовні газети, де самі громадяни Німеччини так само допомагають в зборі тої допомоги, в покуплі транспортних засобів. До речі, от Полонська самооборона за останній тільки місяць 3 транспортних засоби було надано нашим бійцям на передовій. Це і 8-й полк спеціального призначення Хмельницькому. Але бачите, от ви зараз говорите, все ж таки, Полонська самооборона, бо ви в ній були, але зараз, на сьогоднішній день, ви вже державний чиновник. От мені цікаво, а вас люди не запитують? Бо я не раз таке чую, да, коли всі кажуть, а що робить держава? От до вас в адміністрацію не приходять люди, не запитують, а от ми там здаємо продукти, ми здаємо гроші, там допомагаємо, а що ви робите? Дивіться, зараз ми дійсно постійно якби намагаємося комунікувати з усіма волонтерськими рухами, які є на Полонщині. Зрозуміло, що завдання держави і волонтери, вони якби взяли на себе ту функцію, особливо на першому етапі, коли армія дійсно була в плачевному стані, і вони взяли на себе цей перший удар. Зрозуміло, зараз держава і саме це забезпечення, воно якісно змінилося, але зрозуміло, що держава не може перекрити всі ті прогалини, які є в армії. Ну, насамперед, у нас є комунікація, і з кожним питанням, які виникають волонтерів, ми стараємося якось їм допомогти. Чи то є приміщення, чи то є якась зв'язок з тими самими частинами, чи то є якісь спільні заходи, чи то благодійний концерт, чи то якийсь ярмарок, чи якісь інші пропагування, шляхи волонтерського руху. Ми намагаємося з усіма волонтерськими, тому що їх є кілька волонтерських, і кожен вносить свій вклад в цю роботу. Намагаємося і фактично, але більше нічого і не можете зробити, це все зрозуміло. Так. Намагаємося. Зараз ви знаєте, що зараз багато хлопців, які повертаються з зони АТО, які чи були поранені, чи нуждаються або в медичній, або в соціальній реабілітації. Це зараз один із так само дуже важливих моментів, тому що був такий момент, що все йшло на фронт, все йшло на передову, і ми якби забулися про тих хлопців, які верталися. І я особисто там неодноразово їздив і в київський госпіталь, де в нас лежали наші земляки поранені. Ви знаєте, там ситуація така, що, можливо, і державі так само, і тим самим волонтерським організаціям треба більше звернути зараз увагу саме на реабілітацію тих хлопців. Їхня адаптація в соціальному середовищі, яке, розумієте, вони приїжджають трошки в іншу реальність, про те, що ми з вами говорили. Дуже важливе питання соціальної реабілітації. Так, звичайно, то є проблема. Що ж, я вам дякую. Дякую Олександру Боброву, керівнику апарату Полонської райдержадміністрації. І ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні День журналіста. На жаль, навіть у святковий день наша журналістська спільнота говорить про сумне. Вбивство нашої колеги, яке сталося ще 15 березня. Утім, ми продовжуємо відстежувати подробиці, пов'язані із резонансною подією – вбивством головного редактора газети «Натішинський вісник» Ольги Мороз. Вбивство журналіста на Хмельниччині за роки незалежності сталося вперше. Як просувається слідство? Про це ми у черговий раз запитали правоохоронців. Від часу вбивства минуло 3 місяці. Справу розслідує кілька десятків правоохоронців. Тривалі судово-медичні експертизи та 3 версії злочину – вбивство на побутовому ґрунті, з корисливих мотивів і, насамкінець, вбивство через професійну діяльність. Чи просунулося слідство від березня хоч на міліметр? Про це ми запитуємо у начальника управління МВС у Хмельницькій області. Розкриття вбивства головного редактора
Нітішинський вісник, перебуває в мене на особистому контролі. Створена слідчо-оперативна група з числа досвідчених працівників як карного розшуку, так і слідчих підрозділів. Є декілька версій, над якими ми працюємо, і є в мене сьогодні підстави вважати на те, що найкоротший термін часу вказане вбивство буде розкрите. Поки українська міліція розслідує, російські журналісти вже винесли свій вердикт. Мовляв, в Україні вбивство журналістів не виняток, а закономірність. Ні дня не проходит, чтобы на Украине не гибли люди, не просто не согласные с действующим режимом, а честно заявляющие о своей позиции. Не росіянам, звичайно, бо не нашим російським колегам говорити би про такі речі, тому що коли ув'язують просто загибель за нез'ясованих обставин кількох людей, які просто належать до журналістської професії, ну, ви знаєте, це просто свідома, спеціальна така пропагандистська акція. У самій Росії незаангажованих представників четвертої влади не надто поважають. Ось кілька тільки найгучніших подій. У березні 1995 року вбито телеведучого та першого генерального директора ОРТ Влада Лістєва. За 5 років і знову ж таки у березні дивна авіакатастрофа, що забрала життя політичного оглядача Артема Боровика. Кореспондент займався збором засекречених біографічних даних про Володимира Путіна. У 2006-му у ліфті будинку застрелили відому журналістку та правозахисницю Анну Політковську. Загалом же, починаючи з 1991 року, у Росії вбили більше як 300 журналістів. Мені здається, що наші люди вже досить досвідчені для того, щоб відділити зерно від полови, щоб розібратися в цих ситуаціях, щоб ніколи не ставити поряд такі світлі імена, скажімо, як Ольга Мороз, і такі, як на мене, темні постаті, як Бузина чи Калашников. Це заслужений журналіст України Світлана Кабачинська, близька знайома вбитої нетішинської журналістки Ольги Мороз. Називає загиблу надзвичайно світлою людиною та вважає, громадськість має постійно контролювати хід розслідування справи. Хотілося, щоб усі місцеві засоби масової інформації, вибачте, щодня смикали нашу міліцію, запитуючи, як просувається слідство у справі Ольги Мороз. Тепер, коли українське суспільство пережило революцію гідності, до роботи журналістів особлива увага, як зрештою і до роботи міліції. Тож є надія, що справа про вбивство Ольги Мороз не перетвориться на так званий висяк. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Ні хабарництво. Це було одне з гасел революції гідності. Проте шляхетне прагнення українського народу здолати корупцію так і залишилося лише прагненням. Минуло більше року після революції, а хабарі, як і раніше, беруть і дають. Нещодавно Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким фото та відеоматеріали у справах про хабарництво чиновників можуть використовуватися як докази під час розгляду в суді. Проте закон досі перебуває на доопрацюванні. Депутати дозволили українцям полювати з камерою на нечесних посадовців, щоб зафіксований на камеру факт хабарництва потім розглядався як доказ у суді. Депутатська ініціатива – це запозичення закордонного досвіду. До прикладу, у сусідній Польщі правоохоронці не гребують такою технологією, як провокація хабара. Проте застосовується такий метод лише до тих посадовців, стосовно яких є аргументовані підозри у хабарництві. У Республіці Польща правоохоронці не чекають, поки їм повідомлять про факт хабара, а діють активно через мережу своїх агентів та інформаторів. Такі радикальні методи вже дали свій результат. Корупцію у Польщі знищили в зародку. Натомість в Україні хабарі буйно квітнуть. Вам доводилося стикатися в житті з фактом хабарництва? Провокаційний вопрос. Доводилось, звичайно. Звичайно, доводилось. Вимагати – це одно, а давати – це інше. А вимагати в мене ніхто не вимагав. Існує хабарництво, у нас дуже і корупція, і хабарництво. Наразі закон про дозвіл фіксувати факти хабарництва на камеру досі не підписаний президентом, тому немає сили. Мені відомо, що 22 травня Верховна Рада проголосувала за вказаний законопроект, в цілому його прийняла. Мені на даний час невідомо, чи його має підписати як голова Верховної Ради, так і президент України. На даний час мені невідомо, чи підписав його голова Верховної Ради.
Тож, зроблене за допомогою будь-якого гаджету аматорське відео наразі не є доказом правопорушення. Доказом на даний час, відповідно до статей 86-85 Кримінально-процесуального кодексу України, є фактичні дані, які зібрані в порядку, визначеним Кримінально-процесуальним кодексом, а саме показання свідків, речові докази, документи та висновки експертів. Відповідно, зйомка на власний розсуд за власним бажанням на даний час не є доказом відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України. До речі, давання хабара теж кваліфікується як злочин, за котрий передбачена кримінальна відповідальність, чималі штрафи та навіть обмеження або позбавлення волі. Щоправда, не завжди. В разі повідомлення такої особи при вчиненні вказаних дій відповідні компетентні органи правоохоронні, мається на увазі правоохоронних органів, вона звільняється від кримінальної відповідальності. У прокуратурі області розповідають, 2015 рік вже встиг ознаменуватися гучними справами. Зокрема, до 5 років позбавлення волі за вимагання хабара у розмірі 5 тисяч гривень засуджено підполковника податкової міліції. А от екс-начальника райвідділу освіти Хмельницької райдержадміністрації Валентину Данілову, яку звинувачують у вимаганні хабара у розмірі 50 тисяч гривень, оголошено у міжнародний розшук. Найбільше ж прославився посадовець Держземагентства. У його випадку йшлося про суму значно вищу. В цьому році найбільший хабар, який зафіксовано, і обвинувальний акт у вказаному кримінальному провадженні спрямовано до суду, сума хабара складає 12 тисяч доларів США. Нині більшість краян схиляються до думки. Пропозиція породжує попит. Варто не давати хабарі, тоді і брати не стануть. Не давати хабарі, не давати взятки, не буде корупції. Що потрібно державі зробити, щоб рівень корупції і хабарництва знизився? Що? Для того є спеціальні органи, які цим займаються. І я би їм побажав успіху, цим органам. А поки ж Україна загалом та Хмельниччина, зокрема, так і залишаються заповідником для хабарників. А на запитання, чи готова українська спільнота жити чесно, досі складно знайти відповідь. Світлана Русіна, Юрій Чорний, Ілля Васильєв для інформаційного випуску. Ось, власне, і все. На цьому наш тиждень Хмельниччини підходить до завершення. Миру вам та спокою, і нехай Бог береже.